Чернівцях планують оновити охорону здоров'я. Ініціатором став благодійний фонд «Об'єднана медицина, здоров'я та гідне життя». На центральній площі організатори проекту зібрали чернівчан, аби закликати їх долучитися до створення спеціальних комітетів, які спостерігатимуть за роботою лікарів в області. Найбільше буде приділено уваги вилученню корупції з медицини. Окрім цього, вони розроблятимуть нові реформи, які покращать та удосконалять лікування громадян. Ми будемо активно допомагати і вести, звичайно, контроль. І багато чого іншого допомагати новій владі, яка прийде в місто, в область, ну і буде очолювати систему охорони здоров'я. Проте ініціативу голови фонду Олександра Казимирчука підтримали не всі присутні. Більшість медиків, які ще від початку революції перебували на Майдані та надавали необхідну допомогу мітингувальникам, обурювалися. Скажіть, будь ласка, де ви були під час революції? Ми були на Майдані. Де ви були, коли от у нас вода була потреба у медиках? Я був весь час тут. Де? Ні, ми вас не бачили, перепрошую. Де ви були, вода? Зупиніться у цій справі, що ви робите, я спрошу. Ну, під час роботи не робіть цього. Я мушу хлопці, я можу зараз покликати майданівців сюди, хлопців, які тут сидять. Ну, де ви були? Я покличу воїнів, які тут постійно сидять. Да. І вони підтвердять, що вас тут не було. Незважаючи на обурення, пан Олександр запевнив, що комітет буде створений. А список ініціаторів, які стежитимуть за оновленням медицини в Чернівецькій області, оголосять наступного тижня.